Я вважаю, що було б набагато краще, якби пан Олександр призупинив трошки свої саркастичні заявочки, окозакочування, і дещо вийшов із вами створено, мається на увазі вами, слугами народу, виміру діджиталізації. Вийшли і подивилися, як реально стали жити люди. Тому що насправді, я розумію, вам було весело, ви співали, у вас там є своя зарплата депутата, можливо, ще щось і до депутатської, як це там говорять дуже широко у кулуарах. Але питання стратегічне в тому, що якщо ви приїдете навіть середньостатистичне маленьке містечко чи село, ви побачите, як люди мають виживати і платити шалені ціни за газ, електроенергію, субсидію аж в 5 або 3 гривні. Ви подивитеся, як додають по 5-7 гривень до пенсії. І коли ви розказуєте про середню зарплату в 500 з чимось доларів, ну то, звичайно, коли судді мають по 300 тисяч, прокурори, слідчі, ДБР, ГПУ мають по 50-60 тисяч, депутати мають свої зарплати, то в результаті виходить середньостатистична. Але коли подивитесь на зарплати вчителів, зарплати викладачів, зарплати науковців, то це буде менше 6 тисяч гривень. І люди якось мають за ці кошти виживати. Так само вийдіть із свого виміру жижиталізації, як у вас серед слуг говориться, вашими колегами. І подивіться, що ви зараз зробили з малим і мікробізнесом, який є основою економіки, і які нічого ніколи не просять держави, намагаючись вижити і забезпечують свої родини. А реальність в тому, що ви зараз їх просто підчисту зачищаєте, переслідуючи податковим тиском, фіскалізацією, і в результаті людей, яких ви мали би підтримати у часи кризи особливо, ви просто робите все, щоб їх не було. Але, ну, до речі, я мушу тут додати, і боротьбу з олігархами, за якою Коломойський отримує всі рішення судів на свою користь, особливо недавно на 4 мільярди гривень він отримав собі пільги податкові, вашим же ж судом контрольований, який ваш Зеленський наказав розігнати, а ви його щось не розганяєте, не слухайтесь ви свого президента. Я й нагадаю, рейдерське захоплення телеканалу «Рада». Я нагадаю рейдерську ситуацію з телеканалом «Дом», який по всій Україні московською мовою глаголить наративи України без Криму і розказує, які страшні нацисти у Києві бушують. Але я хотіла би повернутися все-таки до міжнародки, про яку ми зараз говоримо. Я у цих всіх контекстах, про які згадувала, зокрема, Оксана з самого початку, для мене ще дуже два важливих моменти. Перший момент в тому, що коли ми говоримо про формат НАТО плюс, який зараз широко обговорюється, дуже багато хто, на жаль, з моїх колег з провладної коаліції розказує, ой, це нас точно позбавить можливості кооперації з НАТО, це закріпить наш статус союзника поза НАТО і так далі. І от сьогодні була дуже чітка заява від Конгресу, де передбачається, що якщо Україні буде надано статус НАТО плюс, то ми будемо мати такі самі можливості, як особливо партнерство поза НАТО до моменту вступу України в Північно-Атлантичний альянс. А що означає НАТО плюс? Що Україні будуть спрощені процедури отримання додаткової допомоги, спрощені процедури набуття нового озброєння, додаткова допомога інструкторами, додаткова допомога в навчаннями. Знову ж таки, набагато тісніша можливість переговорів про ту саму повітряну парасольку, яка Україні сьогодні є необхідна. Другий дуже важливий момент – це те, що зараз, зокрема, йде пропозиція назвати Московську Федерацію країною, яка фінансує тероризм. Якраз це пропонують конгресмени у Сполучених Штатах. І чому для нас це важливо? І Україна мала би це глаголити на весь світ. Не Сполучені Штати, а Україна і українська влада. І, вау, президент Зеленський, яким одним з основних завдань це є репрезентація України в зовнішній політиці. У нас буквально вчора була річниця розстрілу автобусу з цивільними під Волновахою. І давайте згадаємо, яка тоді була реакція української влади. І прапори, і таблички, всі були привезені на міжнародні форуми найвищого рівня. Поза тим, що кажуть, що там не можна такі предмети проносити, вони всі були презентовані міжнародній спільноті. І кожен випадок, коли Московська Федерація не просто воювала із нашими Збройними Силами України, а коли, зокрема, здійснювалась розправа над цивільними, зокрема, там була і розправа з медиками пізніше, це піднімалося на рівень Ради безпеки ООН. Що у нас в результаті?
Мало того, що пан колега Ковальчук не зрозумів, що говорив пан Валерій Чалий, і потім казав, що він говорить щось не то, тому що пан Валерій Чалий наголосив, що всі ті поставки, які ми зараз маємо, всі ті контракти, які зараз виконуються, це контракти 18-19 років. А станом на вашу владу немає нічого нового. Зокрема, я ще раз нагадаю про Вербу і Нептуни, які ви на 2,5 роки заморозили взагалі їхнє виробництво і закупівлю. Для нас що є важливим у цьому контексті? Що ми маємо постулювати, яка нам зброя потрібна. Ми маємо цю зброю виробляти. Ми маємо забезпечувати Збройні Сили України. І ми маємо робити висновки і усвідомлювати наслідки з тої чи іншої ситуації. А тепер, уже сьогодні згаданий паном Любомиром Північний потік. А ви знали, шановний слуга народа, що Північний потік, його завершальна стадія масового будівництва запустилася саме тоді, коли президент Зеленський дав вказівки в односторонньому порядку відводити війська від лінії розмежування. Зокрема, почалося із Золотого. Саме тоді, коли президент Зеленський так обідився на мене і на Марусю Звіробій, порушився кримінальну справу за те, що ми казали, що відводити війська не можна. А результат той, коли Україна відвела війська, сепаратисти і московські найманці, і московські регулярні збройні сили не тільки зайняли наші позиції. За звітом недавнім ОБСЄ, прочитайте, на тих позиціях, від яких відступила українська армія, було заведено московські гради, вони їх зайняли, вони зараз координують там діяльність. Але що головне, Європа побачила, зокрема, і та сама Німеччина, і інші країни побачили, ну, Україна відступає, значить, може, не все так погано, ми, значить, можемо продовжувати реалізовувати свої економічні інтереси. І дуже важлива річ, особливо в дипломатії, що треба розуміти, як оцей маленький крочок, наприклад, там на передовій, буде результувати в газовій сфері. Цим займаються дипломати. Але я нагадаю, а чим зайнявся президент Зеленський, коли прийшов до влади? Він, по суті, відсторонив Міністерство закордонних справ від роботи. І всю координацію спочатку взяв на себе Андрій Богдан, а потім взяв на себе пан Єрмак. До речі, у вас там була цитата пана Єрмака, де він коментував міжнародні події. Він же ж порушує указ вашого ж президента, коли президент казав, що ніхто, крім мене, міністра закордонних справ і прем'єр-міністра, не має права коментувати закордонні, закордонний контекст. То головний завгосп Офісу президента вважає, що президент йому не указ, правильно? І коли, до речі, з Валерієм Чалим така ж сама ситуація була, коли мали вестися найактивніші переговори з Сполученими Штатами Америки, у нас там не було посла, тому що, видите ли, Зеленському не сподобався, що Чалий працював колись там в команді президента. Але я хотіла би нагадати президенту Зеленському. Так, я його не люблю, але мені залежить на моїй українській державі. І я скажу, що сьогодні надзвичайно важливо взяти до роботи не тих, хто йому подобається, а взяти до роботи тих, хто знає, що, куди і як робити в цих реаліях. Взяти професійних дипломатів. І я вважаю, що це найдикіша річ, якою може хвалитися Зеленський, що він ні разу не зустрівся з президентом Порошенком, хоч той звертався до нього про зустріч, особливо в перші місяці президентства Зеленського. Тому що президент, який отримав країну в найгірший з можливих часів, президент, якому вдалося разом з громадянами України, з народом України розбудувати армію до 255 тисяч з 5 тисяч попередніх, президент, якому вдалося разом з армією звільнити 2/3 території Донбасу, який зробив Україну суб'єктом міжнародних відносин, як мінімум є чим поділитися досвідом з Зеленським. А Зеленський, якого ніякого досвіду не було, як мінімум мав би послухати, а на чому базувалися ті чи інші речі. Але в своїй ницості, заздрісності і самовпевненості він зараз робить все, щоб зруйнувати українську державу. І, ну, чесно кажучи, коли ми говорили про президента Порошенка, ви очі закотували. Я от так думаю, ви ж розумна людина. Ви ж знаєте, які були досягнення, зокрема, в міжнародній сфері. І якщо ви здатні тільки на око закочування, це означає, що ваша вся команда слуг народу ні до чого в українській державі. Сьогодні дійсно треба єднати зусилля. І, можливо, ви переконаєте вашу фракцію, вашого президента, що нарешті треба зібрати усіх голів і співголів фракцій разом з президентом і сідати, говорити, думати, як зараз врятувати державу, а не мститися Порошенку. Дякую.
Про помсту чи не помсту до Петра Порошенка якраз зараз будемо говорити, але ну, мусите відповісти. Обіцяла дискусію, але, будь ласка, пам'ятайте про те, що є в нас ще інші учасники студії, і всі мусять на паритетних умовах мати слово. Добре. Голос красивий, акторська майстерність теж присутня. Хамство, але я скажу по суті. Ну, це про закачування, я ж не починав цього. А ви не закочували, покажіть кадри при його нагоді. Дякую. Дивіться, щодо каналів, які ви згадали. Ви знаєте, я був останнім, крайнім «Слугою народу», який був на каналі ZIK, ZIK 112 і NewsOne, до речі, який Порошенко так і не навадився виключити, ну, бо це канали його бізнес-партнера, тут це все зрозуміло мені. Але зробив це саме президент Зеленський, та? І навадився зробити те, про що так довго говорила влада перед тим, що пора прикрити ці російські наративи, але не вистачило сили в одному місці, щоб це зробити. Говорили багато, я погоджуюсь. Це перше, зробив це Зеленський, до вашого відома. І говорили ми на крайньому ефірі про українську мову. Можете теж передивитися, було дуже цікаво і гаряче. Щодо «Північного потоку», знову мовою цифр. На більше ніж 82% був збудований «Північний потік» за часів Порошенка. Тому, коли ви розповідаєте про те, що так гаряче почало розбудовуватись «Північний потік-2», коли прийшов Зеленський, ну це теж неправда. Перевірте. Я дуже, дивіться, шановні глядачі і ті, хто в студії, мені дуже не подобається дискусія в контексті «Вони погані, а ми такі хороші». Я так дискусію не люблю вести. Я вам задам просте запитання. Скільки ваших законопроєктів і скільки гривень принесли в бюджет? Особисто ваші. Скільки робочих місць ви створили на своєму окрузі? Я просто не знаю, бо мажоритарник чи списочник. Я вам дам відповідь про себе відразу. Мені не соромно за те, що мене обрали, і за те, що я представляю партію «Слуга народу», і за те, що я в команді президента. Тому що мною був особисто написаний законопроект, який приніс в бюджет непередбачених 3 мільярди гривень в 2021 році. І всі ці гроші ми направили на боротьбу з ковідом, який дехто спаплюжив тим, що вакцину називав, вибачте за це слово, гівно. І щодо робочих місць, мною особисто на моєму окрузі, з 2017 року впроваджується найбільший інвестиційний проект Західної України вартістю 500 мільйонів євро. І це буде, а вже сьогодні є, буде 10 тисяч, а вже є 4 тисячі робочих місць. Тому перед тим, як говорити про мене особисто, почитайте матеріал, підготуйтесь до передачі і заходьте в цю процедуру. І вами законопроєктів, які принесли грошей до бюджету, написано ноль. Але це суцільна брехня. Це суцільна брехня. Тому що купили ЗІК Медведчук, коли при владі був уже Зеленський. А трубу Північний хто передав Медведчуку? Був побудований. Давайте про трубу 27% поговоримо. Ну, всі святі прийшли. І 80% побудовано при так. Зеленському. Я жив про Порошенко тисяч просто як українців Бога запасу. Поїхали за кордон за останній рік, коли президентом Зеленський. Ви просто брехня на брехні і брехнею поганяєте. Ви жодного нашого законопроекту не ставите в порядок денний, а ставите тільки свої законопроекти. І після цього ви ще маєте якісь претензії. Законопроекти, про які говорите ви, давайте разом сядемо з вашим Зеленським і підготуємо дійсно програму виходу з кризи. Ви внесіть хоча б один закон, 10 сторінок в бюджеті – це дохід. Та ви їх не ставите в порядок денний. І 1800 – це витрати. Вони тут так пишаються тим, що вони зарплати всім пропонують підвищити. За який рахунок? Вносьте законопроекти в дохідну частину. Я особисто вносив законопроект в дохідну частину, щоб збільшити акциз і збільшити податок на прибуток. Збільшити акциз, щоб українці платили більше. Дослухайте до кінця, якщо ви в акцизі не розбираєтеся, ну то хто вам винен? Акциз сплачується, та ви не розбираєтеся, тому що акциз українці ніколи не платять. Акциз платять підприємці. А я вносив підприємці це не українці. А я вносив законопроект для того, щоб державні державні підприємства, які при вас стали збитковими, Енергоатом, Укрзалізниця і всі великі
українське державне підприємство, який ви принесли, я особисто вношу під час не за рахунок підвищення податків. Та яке підвищення податків? А за рахунок інших джерел, та, а не підвищення акцизу. Підвищення податку – це є окремий закон, яким вноситься ставка податку. Ставка податку визначається в бюджетному кодексі. Я добре пам'ятаю, як пані Южаніна вносила закони, які підвищують податки, які ми зараз подвищуємо. Я говорю про себе. Тому ваші суди вносив законопроект для того, щоб ті гроші, які ви розкрадаєте з державних підприємств, попадали в бюджет. Чому ви за нього не голосували? Скажіть, будь ласка. Подивіться, будь ласка, розгляд закону про державний бюджет на 22-й рік. Почитайте, будь ласка, відео, чи подивіться відео тих законопроєктів, які я ставив на голосування, і подивіться, як голосували «Слуги народу». Чому ви не підтримували? Тому що ви крадете з державних підприємств. Тому що це у вас годівничка, з якої ви викачуєте гроші і роздаєте готівкою, щоб потім голосували вам же потрібні законопроекти. От така правда вашої роботи, на жаль.